Громадське об'єднання Калущини учасників бойових дій АТО на сході України імені Романа Шухевича створене з метою захисту прав та свобод військових і добровольців, учасників бойових дій у зоні антитерористичної операції, їх сімей, а також підтримки волонтерського руху та об'єднання зусиль усіх громадських організацій. Повинні в першу чергу і не забувати за сім'ї загиблих, бо ми фактично є одні, які ще зможемо їм підставити плече в тяжкий час. Голова спілки Олександр Соколовський прозвітував про пророблену роботу за останній рік. Зупинився на проблемах, з якими стикаються атовці. Піднімали різні питання болючі, що по землі, що по квартирах, що по гуртожитках. Є над чим працювати. Окреслили плани і на майбутній рік. Надіємося, що керівництво ОТГ Калузької, керівництво Войнилівської, Верхнянської і Новицької ОТГ все-таки винайдуть кошти, щоб профінансувати ті захищені статті для наших хлопців. Винайдуть кошти для реабілітації, для лікування, для зубопротезування. І будемо старатися так само сприяти десь, можливо, залучення коштів із обласного бюджету на ці програми. Загальними зусиллями у нас все вийде. Члени спілки задоволені роботою правління, тож одноголосно повноваження голови продовжили ще на рік. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини телеканал СІТІВІ.